Це Руслан Бузик. 35 років тому чоловік захворів. Відтоді пересувається на візку. Розповідає, на роботу громадським транспортом їздить рідко, адже зранку робити це нелегко. Частіше пересувається на автомобілі або на візку. Столпотворення людей на остановочці. Скупчення людей на зупинці. Я комусь заважаю. Таке, звісно, буває. Краще у вільний час, не під час робочого перевезення. А тоді це що, просто гуляти? Вулиця Садова. До зупинки під'їхав автобус, що курсує за маршрутом номер 51. Побачивши людину на візку, водій виходить та опускає пандус. Рухомий склад комунального підприємства «Миколаївпастранс» – 23 автобуси. Усі вони доступні для людей з інвалідністю, каже речниця підприємства Катерина Стоколяс. По-перше, це пандуси на других дверях. У нас є пандус, який відкривається, і водій допомагає заїхати людині на візку, або там мамі з дитиною і так далі. Для людей з порушенням зору, гучномовець є, який оголошує зупинки, а для людей з порушенням слуху – бігуща строка в автобусі, і вони теж можуть бачити, яка буде наступна зупинка. На іншій зупинці чекаємо на тролейбус. Під'їжджає двійка. Сісти у неї Руслану Бузику не вдається. Водій наступного тролейбуса просто не припаркувався біля зупиночного комплексу. За кілька хвилин зупиняється ще один. Цього разу з допомогою пасажирів Руслан Бузик зміг потрапити у салон. Допомагати людям з інвалідністю – посадовий обов'язок водіїв. Телефоном розповів директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана. Ми кожного дня випускаємо в робочі дні 53 тролейбуси та 43 трамваї. Всі нові тролейбуси є 100% низькопідлогові, вони пристосовлені для використання людей з інвалідністю. Зараз у нас є 35 тролейбусів обладнаними пандусом. Водій повинен, якщо до нього звертається, або він бачить на зупинці, коли зупинився, що є людина на візку, або якщо це навіть мама з коляскою і їй потрібна допомога, він допомагає цій людині. Маршрутних таксі, обладнаних для людей з інвалідністю, ми не побачили. Дуже його мало у приватних перевізників, це всього 5 одиниць на одному із підприємств. Дмитро Попов говорить, не пристосовані для людей з інвалідністю старі автомобілі. І з цим нічого зробити не можна. Це з маршрутками, будемо казати так, якщо вона не пристосована, її переобладнати і пристосувати – це неможливо. Да, ми виставляємо на конкурс, згідно постанови Кабінету міністрів, щоб маршрутки були також обладнані або прилаштовані. Ну, якщо транспортні засоби не відповідають даним вимогам, то не можемо укладати угоду на довгий термін, максимум на один рік. Йдемо на іншу зупинку. Намагаємось сісти у трамвай. Але жодного, де були умови для в'їзду на візку, немає. Поки що в нас низькопідлогових трамваїв немає. Ми зараз розглядаємо це питання, дали на прорахунок, тому що це все, це трамвай. Ми розглядаємо трамвай, зробити капітальний ремонт з впровадженням частково низької підлоги в трамваях КТМ-5. Як тільки ми будемо мати розрахунки навантаження, ми приступимо до виконання даних робіт. Руслан Бузик каже, найдоступніший для нього транспорт – комунальні автобуси. Але особисто йому було б зручніше пересуватися тролейбусами, якби вони були безпечними. Я вважаю, що електротрансу, мабуть, треба більше з нами. Я вважаю, що «Миколаївелектротрансу» треба, напевно, більше з нами співпрацювати. Є комітет доступності міський, де ці питання ми обговорюємо і знаходимо спільну мову. В принципі, знаходимо взагалі. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.